Віднині Євген та Аліна Тюріни – чоловік і дружина. Познайомилися та подружилися 3 роки тому в одному з велоклубів Кривого Рогу. Дуже скоро симпатія під час спільного катання на двоколісних переросла в справжнє кохання. Із посмішкою пара зізнається, їхні серця об'єднала любов до велосипедних прогулянок. Тож і не дивно, що весілля зіграли відповідно. Ця ідея прийшла сама собою, так як ми познайомились завдяки цьому чудовому виду транспорту. Це було на велоекскурсії 3 роки назад. І з тих пір ми кожен день, кожну ніч катались саме велосипедами, і тому він нас зблизив. Веловесілля майже не відрізняється від звичайного. Тут є місце і пишному вбранню, і макіяжу та зачіскам. Весільна сукня підкреслює святковість події. Дівчата дивують зізнанням. Виявляється, в такому вбранні їхати на двоколісному навіть легше. Мені легко, тому що я вже 3 роки використовую велосипед як повсякденний вид транспорту. Щороку проводяться велопаради дівчат, це щось схоже. Там також дівчата приїздять в платтях з квітами, дуже нарядні. І також показують, що велосипед – це доступно для кожного. Учасниками тематичного весілля стали не лише родичі та друзі молодят, а й значна частина велолюбителів міста. Однодумці по хобі кажуть, святкувати такі події разом стає традицією. За останні кілька років це вже 4-те весілля у великій велородині Кривого Рогу. Вот сегодня мы с ребятами собрались на замечательном мероприятии велопробег, посвященный велосвадьбе прекрасной пары. Это приходит в хорошую традицию, когда велопары берут и делают праздник для людей. Это круто. Довгого и счастливого подружнього життя та рівних трас під час прогулянок на двоколісному молодятам бажають Артур Терещенко, Олександр Самсонов та уся команда 9-го каналу.